Ігор Іванович, як ви прокоментуєте проект рішення, який ви запропонували в порядок денний сьогоднішньої сесії? Ну, все надзвичайно просто. 58-ю позачерговою сесією міської ради Яворівської було прийнято рішення додатку третьому про сплату податку на нерухоме майно для об'єктів нежитлової нерухомості. Що означає просто? Значить, прийнято буде податок по основному 0,5% від мінімальної заробітної плати з квадратного метра. Що це означає? Це означає, якщо в людини є, наприклад, офіс площею 100 квадратних метрів, він має підвальне приміщення і має масажу, це 300 квадратних метрів, по 6 гривень, тобто виходимо з мінімальної заробітної плати 1200 приблизно, місяць, відповідно, 0,5% це буде 6 гривень. 6 гривень множимо на 300 квадратних метрів, бо оподатковується абсолютно все. І то, що працює, і то, що не працює. З тих 100 працюючих квадратних метрів є ще 100 непрацюючих на масарді і 100 непрацюючих підвалів. 300. Тобто в рік підприємець повинен заплатити 1800 гривень. Цей податок він сплачуватиме у 16-му році за 15-й рік. І багато підприємців, людей взагалі ще не розібралися в тих цифрах. Багато площ є непрацюючих. Сьогодні долар 26, злотий більше 7. Економіка Яворівського району прикордонної зони основана в основному на імпорті. Тобто і продажа, тобто торгівля, і виробництво на імпортних складових. Все є закінцеване. Проходить банкрутство підприємств, зменшуються торгові площі, зменшуються працюючі торгові і виробничі площі. А платити прийдеться за все. За те, що і працює, і не працює. Виходячи з того, в кризовий період мною була внесена пропозиція, щоб сплачувати не 0,5%, тобто не 6 гривень з квадратного метра, а 0,1%, що відповідно в 5 разів менше. Сесія міської ради, для, на щастя, для підприємців Яворівщини, і вони їм, я думаю, Яворова подякують за це, тому що коли вони отримують платіжки, це вже буде пізно тоді щось змінювати. А до 20 лютого податково треба буде подати це рішення, щоб вона прийняла рішення. Було ще дуже багато зауважень від деяких депутатів. За рахунок чого буде наповнюватися казна Яворова? Чи не вважаєте ви, що така маленька ставка знизить збільшення бюджету? Я думаю, ні. Враховуючи, не тільки питання треба розглядати більш широко. Скажімо, нормативна грошова оцінка в Яворові виросла в кілька разів. Тобто оренда площ виросла в кілька разів. Відповідно, підприємці повинні платити більший відсоток за оренду площ, землі більший відсоток. Тепер вони ще повинні платити за площі, які вони, нерухоме майно, яке вони мають, чи в оренді, бо відповідно, навіть якщо вони мають в оренді, то відповідно на них буде перенесена оця вартість цих 0,5 з нерухомості, оцей податок. Ясна річ, що навіть власник тої будівлі буде переносити це, буде в оренду. Тобто ми маємо з одного сторони збільшення нормативно-грошової оцінки, кілька разів. З другої сторони, ми маємо новий податок, це буде новий податок на нерухомість нежитлових приміщень. З третьої сторони, ми маємо шалену інфляцію. І з четвертої сторони, ми маємо війну. Ви розумієте, в тій ситуації збільшувати якісь податки, вводити, наповнювати бюджет за рахунок банкрутуючих підприємств і підприємців, ну було б, на мою думку, некоректно. Якщо б це було розвиток підприємництва був нормальний. Якщо б ми мали додатковий сальдо в кількості підприємців, ну подивіться, підіть податково, скільки підприємців знялося з реєстрації. А площі то лишилися, а платити за них все одно прийдеться. Тобто в перспективі ви бачите все-таки збільшення цієї ставки? Абсолютно. В перспективі це, якщо підприємці будуть працювати, якщо ці площі будуть давати прибутки, чому б і ні? Але коли є зворотній процес, давати їм податки додаткові, вважаю це некоректним по відношенню до своїх підприємців. Добре, дякую вам за коментар.